ласка, отримуй. Вальковець Руслан Ігорович. Волошко Віталій Павлович. Гончарук Дмитро Васильович. Гришко Андрій Сергійович. Загородський Микола Григорович. Зінчук Вадим Олександрович. Бо мені про тебе місяць казку пише, нас теж кидає зорі золоті. Я тебе шукаю вину світ за вітром, як серця шукають втрачену любов. Бо мені про тебе розказано літо, сонний щебет принесло стібро. Я тебе впізнаю в радості і болі. Пане директоре, скажіть, будь ласка, з долбунічанами, що сьогодні за подія трапилася у наших юних залізничників? Ну, сьогодні у нас дуже велике свято, це випуск, завершення чергування. Це перший випуск з нової школи вищої професійної училища залізничного транспорту. Так ми отримали новий статус. І хочу побажати випускникам, що ті дипломи, які вони сьогодні отримали, хай вони пригодяться в роботі. Завжди їм буде зелене світло і завжди з ними буде мир і злагода.